Друзі, ви дуже багато просили поспілкуватися, записати інтерв'ю із, по суті, легендарним бразильцем Матеусом, із футболістом, який став справжнім символом Дніпра, із футболістом, який доходив до фіналу Ліги Європи, і усі українські вболівальники по-справжньому його полюбили. Ну що ж, ми поспілкувалися із ним, і насправді Матеус дуже цікава особистість. Останні роки він провів у Китаї, граючи у другій китайській лізі за місцеву команду. У нього українська родина, ну і він сам любить Україну. Отож, давайте слухати, що вийшло із цього інтерв'ю. Підтримайте обов'язково нас лайком, ну і не забувайте про акцію від наших партнерів компанії Parimatch. Бонус 3000 гривень чекає на вас у закріпленому коментарі під цим відео. Слушай, ну як ти взагалі? Ти в Україну приїхав надовго? Поки не знаю. Я, моя сім'я, приїхали в Україну. Я теж приїхав, можна завтра, бо завтра, після один місяць, я улітаю в Китай. Я не знаю, куди є. Зараз я без клубу. В Китаї у мене все було добре. 4,5 роки я грав там. Команда дуже хороша, я був там капітаном. Перше року, коли я... Перший рік було легко, особливо перші 2 місяці була важка адаптація. Але пізніше все склалося добре. У мене 108 матчів за Шицзять Жуан та 53 голи. В Україну приїжджаю щороку, інколи двічі на рік. Стараюся якомога довше часу тут проводити. Родина була поруч зі мною деякий час. Останній рік через коронавірус я був там сам. Завжди розділяю відпочинок в Бразилії та Україні. По завершенню чемпіонату зазвичай їду додому, в Бразилію. Протягом місяця відпочиваю там, потім їду в Україну. На 2-3 тижні. Стараюся побувати і там, і там. 15 січня у мене було день народження, 38 років. Я запросив Кравченка, Ротаня. З ними я встиг зустрітися. Так як клуб поїхав на збори, то не зміг побачитися з іншими. А так я завжди стараюся побачитися з усіма, хто є в місті. Випити кави, поспілкуватися. Ну, контракт у Китаї у тебе вже закінчився, так? Так, закінчився 31 грудня. Прямо зараз є 2 пропозиції від китайських клубів. Але я поки чекаю більш цікавого запрошення. До того ж, у Китаї багато команд змінюють назви. У них там доволі нестабільна ситуація. Тому чекаємо, чим усе закінчиться. Тоді будемо дивитися на варіанти. Тільки Бог знає, де я опинюся. Є пропозиції як з України, так і з інших країн. Я хочу грати там, де зможу постійно бути з родиною. Як складеться життя, так і буде. Якщо буде стояти вибір між бути з близькими чи бути далі від них, то, звісно, я оберу бути ближче до родини. А ти спілкувався якось з Дугласом, так? Дуглас нещодавно повернувся, по суті, грає вже за Дніпро один. Можливо, він тобі щось, якусь пораду давав? Так, я з ним спілкувався з приводу клубу. Днями я спілкувався із Лаштовкою, Коноплянкою, Бойком, з Бруно Гамою нещодавно говорив. За можливості спілкуюся з усіма, з ким був знайомий. В основному в Інстаграмі. Також з Калінічем підтримую зв'язок. Розкажи, який твій найбільший спогад за час перебування у Дніпрі? От яка подія запам'яталася найбільше? Мені чомусь здається, що це фінал Ліги Європи, так? Мені запам'яталися усі роки в Дніпрі, але більше, напевно, перший рік у команді. Тому що я ніколи не грав у такому холоді. Це було дуже незвично. Ну і фінал, звісно, залишив великий спогад у моїй голові. Ну і, звісно, були важливі голи з такими командами, як «Динамо», «Шахтар», «Металіст». Найбільше також запам'яталися 2 м'ячі, які я забив «Динамо» в Дніпрі. Пам'ятаю асист у фіналі Ліги Європи. Також на мені схвалили, коли Ротань забив зі штрафного. Звісно, запам'ятався і прикрий момент, коли мені розбили ніс. Момент, коли це відбулося, я не пам'ятаю нічого. Почав згадувати тільки тоді, коли передивився усі відео з фіналу. Медаль я вже отримав від іншої людини. Але в загальному це хороша історія для мене, для вболівальників та для клубу. Ми летіли з Німеччини із Коноплянкою одним рейсом і обговорювали Дніпро. Усі сумують за тими часами. Якби та команда залишилася, то ми б із легкістю пройшли будь-яку групу в Єврокубках та стали чемпіонами.
По завершенню футбольної кар'єри хочу бути скаутом, але бажання стати тренером дедалі більше. Це дуже цікава робота, і після своєї кар'єри я, мабуть, піду на курси тренера. Хуан де Рамос був хорошим тренером, але дуже багато часу нас тренував його помічник Муніс, який переважно перебував із нами. Маркевич дуже багато спілкувався з нами на тренуваннях, на матчах і більше приділяв часу команді. Я вважаю, що було цікавіше з Маркевичем. Все, я вже, знаєте, на сьомому небі, а це зробили. Дніпро і так був дуже дружнім колективом, але, звісно, коли Маркевич прийшов у команду, йому вдалося ще більше нас об'єднати. Усі жартували після тренувань, були спільні вечері. Завдячуючи йому, ми дійшли до фіналу Єврокубка. Слухай, а ти пам'ятаєш момент, коли ти от вирішив не продовжувати контракт із Дніпром і от зрозумів, що будеш вже грати в іноземному чемпіонаті? Я був у Бразилії і побачив в інтернеті новину, що клуб банкрот. Після цього отримав пропозицію з Китаю і полетів туди грати. Я дуже сильно розчарувався, коли дізнався про Дніпро. Так само розчарувалися усі гравці, вболівальники. Але це життя, не тільки з Дніпром так було. Є багато команд, які так само розвалювалися. Я майже 8 місяців не отримував зарплатню. Були гравці, які й менше. Але це нас не зупиняло. Ми все одно боролися, незалежно від того, платили зарплатню чи ні. Слухай, ти пам'ятаєш, як тебе називали у команді українські футболісти? Мотя. Мотя, але в Китаї мене називали Татуе. Це означало, що я був найшвидшим у команді. Говорили, що в мене золоті, найшвидші ноги. Пам'ятаю одну ситуацію. Зазвичай після Єврокубків ми залишалися ночувати на базі. Був момент, коли ми прийшли у Лігу чемпіонів. Ми були в сауні всією командою, веселилися. Уявляли, що ми граємо в Лізі чемпіонів, вмикали гімн, співали. Було дуже весело. Можливо, тобі запам'ятався момент або футболіст, захисник, проти якого найскладніше було грати у чемпіонаті України в найсильніші його роки. Я не пам'ятаю, як звуть цього захисника. Він грав за Зорю. Зараз він теж в Китаї. Ми з ним бачилися там. Здається, грає в Пекіні. В нього боснійське громадянство. Інколи ми навіть переписуємось. Це був один з найскладніших для мене захисників. У Динамо також був сильний захисник – Домагой Віда. Більшу частину кар'єри я грав праворуч в атаці, але моя улюблена позиція – у центрі нападу. Зараз в Україні дуже багато нових команд, нових футболістів. Я думаю, що найближчим часом чемпіонат України стане таким же сильним, як колись. Я стежу за Дніпром-1, постійно прошу посилання на матчі цієї команди, а також Динамо та Шахтаря. Старався бути в курсі подій чемпіонату, дивитися матчі. Хто як грає? Я чудово себе почуваю зараз, у хорошій формі. Хоча я майже місяць без клубу, але тренуюся. На полі себе відчуваю на 25-26 років. Я один з найшвидших гравців в Китаї. Викладаюся по максимуму за усіма показниками. Швидкість – моя головна зброя. У них щороку все стає дедалі краще. Більш конкурентний чемпіонат з кожним роком. Туди приїжджають іноземні спеціалісти і роблять колосальну роботу. Рівень реально підвищується, можна сказати, навіть наближається до європейського. Пам'ятаю момент, коли я біг у дриблінгу проти одного гравця. Впав. Потім дивлюся, я його ніби пройшов. А тут дивлюся, знову він. Я дуже здивувався, навіть злякався. Це мене стимулювало на ще більше швидкості. Доводилося бігти ще більше. Потім виявилося, що вони усі на одне обличчя. Дуглас говорив, що після фіналу Ліги Європи у нього були пропозиції там від трьох, здається, дуже крутих таких топових клубів. А у тебе були такі пропозиції? Тому що ти, по суті, в атаці постійно, тебе постійно видно, і в будь-якому випадку якісь зацікавлення мали б бути. Після фіналу Ліги Європи у мене були пропозиції з Португалії. ПАОК також цікавився. З Іспанії цікавилися Кордоба, Ліванте. В той же рік із Китаю була пропозиція з іншого клубу. Але врешті-решт я поїхав в Шицзячжуан. Я бачив багато прикладів хороших футболістів, які поїхали грати в Китай. За рахунок цього чемпіонат ставав цікавим. У мене було бажання грати в Корінтянці, але цього не сталося. Зараз в мене є мрія закінчити кар'єру в клубі Ітабаяна.
Це команда, у якій я розпочинав футбольну кар'єру. Зараз є пропозиція з Португалії. Вона не дуже мені цікава. Клуб із другої ліги Бразилії проявляє інтерес. Пріоритет для мене – бути ближчим до родини. Моя дружина готова, щоб я геть сьогодні підписав контракт із Дніпром-1. Святкування із Соскою було в матчі з Шахтарем. У мене тоді якраз народилася донька. Багато гравців у цей момент уже б зупинилися, але я пішов до кінця. Ніколи правою ногою не забивав, а тут забив. Ну ти навіть головою забивав, бачиш тут є момент. Тут забив головою, на Дніпро арені, також Шахтарю. Навіть розплакався в той момент. У Китаї головою я багато так забивав, адже добре стрибаю. Ось такий от він відкритий, максимально душевний Матеус. Він пам'ятає точно найкращі роки чемпіонату України, пам'ятає Дніпро. Ну і я сподіваюся, що вам дуже сподобався цей випуск, тому підтримайте нас лайком. Ну і напишіть у коментарях, чи чекаєте ви все ж таки, що Матеус, можливо, повернеться в українську прем'єр-лігу, тому що останнім часом ми бачимо дуже багато таких уже вікових футболістів повертаються у наш чемпіонат. Наші партнери, компанія Polymatch, пропонують вам крутий бонус – 3 тисячі гривень. Шукайте його у закріпленому коментарі під цим відео. Мене звати Олександр Мельниченко. До нових зустрічей! Читай найцікавіші новини про футбол на сайті FootballHub. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.